Як покращити свою пам'ять, як розвинути гнучкість свого мислення і загалом розвинути свою творчу натуру? Ну, та дуже просто, принаймні, спочатку хоча б взяти до рук книжку. Не дарма будемо сьогодні говорити про книжки, тому що днями у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва відбувався конкурс «Читач року». Тому про це сьогодні і поговоримо з Іриною Міщенко. Це завідувачка відділу періодики і соціокультурної роботи Хмельницької обласної бібліотеки. Бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку. Доброго ранку. Конкурс «Читач року». Він вперше відбувався у вас в бібліотеці? Чи він вже так на постійній основі, ця премія, нагороди? І взагалі звідки пішла, ну, виникла ця ідея, так, створити ось таку подібну акцію? Знаєте, цей конкурс вперше був проведений в 1999 році. Тобто, бачите, скільки років вже пройшло. І дуже приємно, що за ці роки дуже багато таких читачів, талановитих, інтелектуальних, цікавих ходить до нашої бібліотеки. Тому що бібліотека останнім часом вона дуже змінилася. Я думаю, ви про це також знаєте, як читачі, бо ви, я думаю, всі також читачі різних бібліотек. Бібліотека стала не тільки тим місцем, де можна взяти книжку, почитати журнал або газету, а це і можна провести змістовно дозвілля. Тобто це такий центр спілкування молоді. Ми бібліотека для юнацтва, і читачі, які до нас приходять, такого дуже цікавого віку. З ними дуже цікаво працювати, тому що вони, ну, зараз молодь зовсім інша. Вона якась відкрита, така відкрита до спілкування. Вона дуже цікавиться різними і новітніми технологіями. Але дуже приємно, що до книжки вони також причетні. Вони дуже багато читають, і мені здається, читачів не менше, а вони трішечки, можливо, інші стали останнім часом. Ну, давайте тоді до конкурсу. «Читач року» отримали таке почесне звання. Ось, наскільки я знаю, є читач-шанувальник пригодницької літератури і читач-знавець сучасної літератури, де переможцями в цих номінаціях стали учениці гімназії номер 17 Федученко Єлизавета та Корж Юлія. Ось ці дівчата, я так розумію, часті гості у вас, чи як ви визначали ось цього читача року? Да, зараз розповім наші секрети. Значить, до цього свята нагородження проводиться дуже велика робота в кожному відділі бібліотеки. В нас 5 відділів, які обслуговують читачів, працюють з читачами, завідуючи відділами, і всі працівники кожного відділу дивляться на те, як дитина, підліток відвідує бібліотеку, чим вона цікавиться, які вона має хобі, вподобання. Тобто читач повинен бути цікавим, тому що він потім, це наша реклама нашої бібліотеки. Коли при нагородженні, на цьому святі нагородження, виступають номінанти, вони розповідають про свої вподобання літературні і, ну, залучають до нас інших читачів. Тому що ось на цьому останньому святі нагородженні перед старшокласниками загальноосвітньої школи номер 15 виступали наші номінанти і говорили про те, що бібліотека цікава. Так, як номінантів цікава. Визначили? Ви кажете, хто в журі? Ну, які критерії? Чи кількість сторінок прочитаних? Звісно, що не кількість сторінок, а, ну, скажімо так, цікавість в читанні. Тобто людина цікава, і вона шукає якихось цікавих авторів, цікаві жанри. Вона може, ну, розкритися перед читачами. Тобто, знову ж таки, повертаюся, що це реклама бібліотеки, реклама книги і реклама нашої роботи. Ну, а журі – це всі працівники кожного відділу. Тобто в кожному відділі визначається такий найкращий, найцікавіший читач. Ну, не за кількістю сторінок. Ні-ні. Це зовсім такі інші критерії. Деякі ще секрети є, про які я не буду вам говорити. Але це дуже цікаво і нам, працівникам, тому що, ну, ми працюємо для читача. Це основний... А ось, до речі, про читачів. Що найбільше зараз читають, з яких книжок питають молоді люди зазвичай? Ну, я розумію, що є там університетська програма, шкільна програма, але я думаю, що там точно є такий топ, що ось там кілька разів на тиждень хтось та й спитає саме за ось цю книгу. Що це за книга? Ви знаєте, ось ці запитання, коли дають, я вважаю, ну, це моя особиста думка, що, ну, сьогодні хто читає Гончара,
Завтра хтось приходить, запитує Іздрика, післязавтра хтось приходить, запитує матю. Зрозумієте, день, ну не знаю, настрій в людини, навіть погодні умови, мені здається, впливають на те, що людина хоче прочитати. І я думаю, що головне в читанні і в роботі бібліотекарів дати можливість читачу ну, шукати. Тобто людина повинна завжди шукати свого автора, нового. І особливо, мені здається, треба відкривати для себе нових авторів, нові жанри, нові теми. Звісно. Ось це цікаво. Тому що я не думаю, що ось якась одна людина любить тільки одного автора і все. Так не буває. Та, звісно, а саме буває. Вам чи, нові читачі дають вам якийсь поштовх шукати нових авторів? Приходять, кажуть, там, дайте нам, до прикладу, Піменова. Або... Є у вас такий автор? Піменов, треба знайти, треба пошукати. Ну, так, дійсно, буває так, що приходить людина і каже, що десь я там чула, можливо, я неправильно кажу прізвище, можливо, і назва не така, але допоможіть мені. І ми дивимося, у нас електронний каталог, ми передивляємось, знаходимо цього автора і пропонуємо людині. Так, це пошук. А який загалом книжковий фонд ось у юнацької бібліотеки? Десь близько 200 тисяч примірників книжок. Ну, там... Якщо для порівняння це велика кількість, маленька, середня, чи це ну, норма, так би мовити? Ну, для наших читачів це достатньо. Тобто вистачає, таких... так? Вистачає. Ну, ми комплектуємось кожен рік. До речі, ось ви кажете, чи нам підказують якихось нових авторів, нові назви. Да, ми робимо такі опитування серед читачів, щоб вони хотіли почитати, що їм потрібно, і потім комплектуємось цією літературою. Напевно, також дуже логічне питання. Зараз з настанням так, от, новітніх технологій, так, зараз дуже багато усі читають. Ви... Електронних книжках все ж таки зменшилась кількість, так, чи як було там середня там чисельність читачів, так і залишилось? Ні, не зменшилась, зовсім не зменшилась. Хочу сказати, що хотілося б, знаєте що, щоб ось ці новітні технології, щоб ці електронні книжки і інтернет, вони були приятелями з книжками друкованими. Тобто, щоб це не було суперництво, а щоб це була така дружба. Тобто, ми повинні використовувати і новітні технології, і традиційні носії інформації. Я думаю, що так і буде. У вас в бібліотеці щось так використовується? Є якісь поєднання, якісь співпраці? Принаймні, можна за безкоштовним інтернетом ще й до вас в бібліотеки прийти. Бачите, ви мені навіть підказуєте. Да, у нас є інтернет-центр, такий невеличкий, 10 робочих місць, де наші читачі мають змогу шукати інформацію в інтернеті. Тобто, ми, я кажу, ми поєднуємо. Ми не відмовляємось від інтернету, без цього ми вже не зможемо жити, все в нашому житті вже є, але ми пропагуємо книжкові видання, бо ми бібліотека. Звичайно. Ну, я просто хотів би запитати, повертаючись до конкурсу, так? Які подарунки, окрім, напевно, книги, так? Окрім от всесвітнього, ну, не всесвітнього, всехмельницького визнання, так? Оці бачите, слави. Всі секрети хочете вивідати. Ну, якщо поділитись. Поділимось, звичайно. Ми подарували книжкові видання, там різні жанри, різних авторів. Зробили такі дуже гарні подячні листи для наших читачів. Їм це дуже приємно. Ви знаєте, це юнацтво, вони це свято сприймають як свято. І це дуже приємно. І ще було дуже приємно, коли наші переможці дякували бібліотеці, дякували працівникам за те, що ми є, за те, що ми їм допомагаємо, працюємо. Це завжди дуже приємно. Ну, а ми хочемо подякувати вам, що ви сьогодні до нас завітали. Багато вам гарних читачів і багато книжкових надходжень, щоб фонд був не 200 тисяч, а 400, як мінімум. Добре, знаєте, ми згодні. Я кажу, щоб ну, листки аркуші не виривали, щоб бібліотеці, якщо це зараз актуально, жуйки завжди була ліпили, тиша. Так, щоб всі... Ну, тиша буває не тиша, тому що я кажу, що це дозвілєвий вже центр, буває дуже гучно, весело, по-різному. Дякуємо вам Дякуємо, що Дякуємо прийшли. За ну, а твій ранок продовжується.